Привіт, друзі! В мене для вас супер ексклюзивна інформація. Я запросив Данила Гетьманцева, голову Комітету Верховної Ради із митної та податкової політики, на публічне інтерв'ю. В межах цього інтерв'ю я ставив важливі та болючі питання, які стосуються малого бізнесу, середнього бізнесу, а також інвесторів. І оскільки Данило Гетьманцев в більшості всі нові законопроекти ініціював, то досить глибоко в них розуміється і може надати коректні відповіді, як їх правильно трактувати. Гетьманцев був досить відвертий і поділився досить важливою та ексклюзивною інформацією, яку ви насправді більше поки що ніде не знайдете. Ми з ним поговорили про касові апарати, про податкову амністію, про фінансовий моніторинг, також обговорили первинні документи і обговорили ті реформи, які варто очікувати в новому році. Рекомендую вам дуже уважно дивитися та слухати це інтерв'ю, тому що дійсно в ньому ви знайдете дуже багато ексклюзивної інформації, якої немає ніде. І крім того, варто його не просто дивитися і чути корисну інформацію, а намагатися прочитати між строками, тому що ви зможете зробити багато важливих висновків. Тому рекомендую вам додивитися це інтерв'ю до кінця і повністю. Пройде як на одному диханні. Тому, насправді, хотілося б почати, в першу чергу, з найбільш такого болючого – це касові апарати. Так? Це добре. То, що у нас вже нібито прийшло, вже 2022 рік, ну, але я впевнений, що ще є в когось такі все-таки думки, що може скасують, може відмінять, може менеться, може дадуть якісь пільги. І от яка ваша загалом позиція? Так? Тобто, чи можливо є якісь плани виділити якийсь мікробізнес і окремо йому надати пільгу, не ставити касовий апарат в 2022 році і далі? Дивіться, ми не будемо відстрочувати, не будемо скасовувати. Ми з вами можемо побачити статистику реєстрації касових апаратів. З грудня місяця у нас вже на сьогодні, з 1 грудня, більше 80 тисяч ФОПів на єдиному податку вже встановили реєстратори розрахункових операцій. Це до тих, що до цього часу вже були, там було близько 65 тисяч. Таким чином у нас дуже активно реєструються, і це добре. Безперечно, чекали люди до останнього дня, і ви знаєте, напевно, що і деякі приватні оператори програмних РРО, у них було таке 2 числа, 1-го, 2-го числа, коли навіть впав сервер, але вже на сьогодні все працює нормально. Щодня перед Новим роком реєструвалося 10-11 тисяч щодня. Uh-huh. Завчора зареєстровано 6,5 тисяч. Навіть в вихідні дні, коли не працювала податкова і не реєструвалися традиційні залізні РРО, програмних РРО зареєстровано 8 тисяч. Тому, вочевидь, люди реєструються, це класно, це нормально, вони сприймають цей новий інструмент, який є достатньо зручним, який є достатньо простим. Дійсно, при, скажімо так, коли ти тільки починаєш користуватися, в тебе можуть бути деякі питання, але ці питання, вони досить швидко розвіюються. Тому, ну і ми бачимо, як люди працюють, як люди б'ють чеки, і як споживачі вимагають вже фіскальні чеки. Тому жодного відкату цієї системи не буде. Єдине, що ми зараз розглядаємо, і це дійсно правда, ми хотіли б для тих фізичних осіб-підприємців, які зареєструють свої РРО до 1 лютого, звільнити їх від штрафів за використання РРО протягом всього 2022 року, аби люди навчилися, аби люди ну, безболісно опанували цю систему, бо ну, з одного боку ми розуміємо, що було 2 роки, аби це зробити. Але з іншого ми розуміємо, що люди у нас чекають до останнього і опановувати цю систему починають тільки зараз. Тому щодо штрафів, ми це питання розглядаємо, я це питання підтримую, але це буде актуальним лише для тих, хто зареєстрував реєстратор розрахункових операцій то, або програмні РРО. Тому закликаю всіх якомога швидше це зробити, аби це питання вже зняти. Тобто уточню, бо тут досить цікава інформація, я її не зустрічав насправді раніше. Ті, хто касовий апарат не поставили,
ті все одно штрафи будуть мати. Безперечно. Ті, хто касовий апарат поставили, ну, але, наприклад, там, не знаю, неправильну назву якусь ввели, пробили не на повну суму товару. Навіть якщо поставили, але комусь не видали чек, давайте говорити про найбільше порушення. Бо насправді програмні РРО за користування ними є лише єдиний штраф за невидачу чека. От якщо навіть вони не видали чек, ми передбачаємо можливість звільнити від штрафів на 2022 рік цих людей, якщо вони встановлять реєстратори рахункових операцій. Тобто, получається, є такий навіть невеличкий люфт для маніпуляцій, так? Касовий апарат зареєстрований, не використовується, але штрафу все одно гіпотетично може і не бути. Ну, теоретично, якщо ми говоримо про зловживання, то, безперечно, тут можуть бути зловживання. Але, розумієте, ми погоджуємося на це, навіть з урахуванням цього складного шляху, який ми пройшли із встановленням РРО, бо ми бачимо, що різні ФОПи в різних регіонах, вони мають різний рівень підготовки, і аби людина дійсно опанувала, я не виключаю того, аби ми все ж таки дали їм такий от перехідний період. Ну, це насправді дуже важливі слова з вашого боку, тому що дійсно багато хто цього очікував, бо ну в нас є просто, ми працюємо зокрема з такими клієнтами, які собі інтегрують касові апарати, і є різні ситуації. Ну, наприклад, сама банальна, є там районні центри, де люди продають канцтовари, де є там 1000 товарних позицій, і там працює просто один власник, деколи йому дружина допомагає, і йому тисячі різних ручок, пензликів, там олівців, блокнотів внести. Давайте розглянемо цей кейс. Давайте. Ми ж не вимагаємо, і закон не вимагає попереднє програмування товару, який продає. Це діє тільки для підакцизних товарів. Угу. Якщо ви говорите про пензлики, про олівці, то людина може в момент продажу відсканувати штрих-код на цьому товарі і вбити ціну. Просто так. Нічого більше не роблячи. Нас цікавить лише обсяг продажів, тому нас цікавить ціна по великому рахунку. Нас цікавить та сума, яку ФОП приймає від споживача. Тому це достатньо проста операція. Не треба вбивати в касовий апарат олівець червоний, олівець синій, олівець чорний. Uh-huh. Не треба цього взагалі робити, це безглуздість. Так. Достатньо просто олівець і ціна. Перше. Друге, ви ж навіть можете олівець не вбивати. На олівці є штрих-код, який ви скануєте через телефон, якщо це програмне РРО, або через стаціонарний пристрій, якщо це звичайне РРО. І вже сама назва олівець, вона з'являється в РРО, ви просто вбиваєте ціну. Все, більше нічого. Добре, а все ж таки тут є деякі критичні уточнення, які ну на практиці зустрічаються. Ну, об'єктивно, не всі олівці мають штрих-коди по різних причинах. Вони можуть бути виготовлені невеличкою мануфактурою, яка не робить штрих-коди, яка там може навіть не видавати первинний документ на цей олівець. І є олівець там широкий, червоний, зелений. І навіть от ваші рекомендації, роз'яснення вашого комітету, зокрема, було роз'яснення, що назва товару має відображати його індивідуальні характеристики. Олівець червоний, олівець зелений або олівець там товстий чи тонкий – це різні індивідуальні характеристики товару. Як тут балансувати? Ні, дивіться, ми, якщо ви подивитеся закон, подивитесь наше роз'яснення, ми говоримо про те, що товар повинен бути індивідуалізований за родовими ознаками. Угу. Олівець – це родова ознака. Угу. Ручка – це родова ознака. Цього достатньо. Цього достатньо, і не треба нічого уточнювати, якщо це не потрібно для обліку самого ФОПа. От дивіться, от що дає можливість, і що я хочу, щоб почули люди і сприйняли це позитивно. Так. А що дає можливість РРО? РРО дає можливість відійти від тих зошитів, в яких на сьогодні ведеться облік. Ми ж розуміємо, що облік ведеться сьогодні.
Ну, в більшості насправді. Ну, ми ж розуміємо, що якщо у нас там різні олівці за різною ціною він продає, і він придбає їх також за різною ціною різні олівці, то він і в зошиті веде облік окремо цих товарів. РРО дозволяє все це перевести в електронну форму і облік звести взагалі до мінімуму. Не треба нічого писати від руки. І це дуже спрощує життя для ФОПа. Тим більше, самі РРО дають можливість, якщо облік ведеться не в зошиті, скажімо, а в Excel, там в комп'ютері, дає можливість затягнути весь цей облік в РРО. І якщо це зручно, знову ж таки, якщо він не хоче цього робити, нехай не робить. Але для зручності вести облік дуже просто. І розуміти, скільки ти продав в день, скільки ти виручки, яка в тебе в день є. І ну, значно спрощує цю діяльність. Тому, зважаючи на те, що ну, ми розуміємо, що на олівцях він не зможе перевищити ліміт. Да? На олівцях навряд чи так. В канцтоварах так. Ну, окей, тобто коротко підсумуємо, фактично... Але якщо ну, ми розуміємо з вами, що РРО призначена для того, аби зловити цей момент переходу від ліміту для ФОПа до вже там, ну, середнього бізнесу, коли він повинен з ФОПа зійти. І це дійсно, це ціль, це мета введення реєстратора розрахункових операцій для фізичних осіб-підприємців, аби великий бізнес не мімікрував, не удавав в себе малий бізнес. Тобто основна мета, виходить, фіксувати обороти, а не те, що людина продає. Безперечно. Окей, добре. В принципі, я думаю, що тут досить ми детально все розібрали. Що би ще б хотілося обговорити, ті, хто можуть працювати без касового апарату. Все ж таки РРО – це в нас є реєстратор розрахункових операцій. Тобто ми тут плюс-мінус можемо такими поняттями оперувати, як розрахункова операція і нерозрахункова операція, хоча нерозрахункова операція – це законодавчо невизначене поняття. Але виглядає так, що якщо розрахункової операції немає, ми працюємо без реєстратора, бо для чого це реєструвати? Правильно я розумію? Дивіться, я хочу, щоб ми ну, трошки спростили це, відійшли від термінології, людям пояснили, про що йдеться. Якщо ФОП отримує гроші на рахунок, вказується IBAN при платежі. Так. В цьому випадку РРО не потрібно. Це безготівкові розрахунки, і це також розрахункова операція, але яка не вимагає РРО. Якщо мова йде про будь-які інші форми платежів за товари, ми зараз про товари говоримо, зараз про послуги поговоримо. Про послуги пізніше. То РРО потрібне. Якщо ми говоримо про послуги, то послуги, що надаються віддалено, ну, наприклад, юридичні послуги, бухгалтерські послуги, аудиторські послуги. Маркетинг. Я не знаю, чи, наприклад, складання гороскопу, що відбувається віддалено. Астрологічні послуги. Так, там РРО не потрібне, незалежно від того, чи вказується IBAN, чи ні, чи це розрахунок здійснюється картками, по будь-який інший спосіб. Якщо ми говоримо про послуги, то віддалені послуги здійснюються без застосування реєстратора розрахункових операцій. Якщо ми говоримо про послуги, які надаються в безпосередній присутності споживача, то там діють такі правила саме, як щодо товарів. Тобто, умовно проговоримо, якщо там умовно юрист працює віддалено, чи маркетолог працює віддалено і йому платять віддалено, касу не ставимо. Якщо до маркетолога прийшли в офіс, дали готівку або заплатили через посттермінал, класичний картою, тоді такі люди навіть на послугах все одно ставлять РРО, але їм первинні документи, по суті, не потрібні, бо в них немає ніякого товару. Дивіться, от я хочу про первинні документи. Первинні документи не потрібні нікому. Я хочу, щоб люди почули. Я не знаю, ви винесіть в заголовок, винесіть його якось окремо. А я це намагаюся пояснити півтора року.
Так. Я розумію, що базарами ходять шахраї, які збурюють народ і розповідають про те, що оцей весь ваш товар. От я книжки, до речі, придбавав на вихідних, і мені розповідали ФОПи на повному серйозі, що оці всі наші книжки, а там їх безліч, нам треба вводити в РРО і ставити на облік, а в нас нема звідки їх взяти в облік. Не треба нічого вводити в РРО, не треба ніяких документів, прибуткових документів на товар. Якщо ми говоримо з вами про всіх ФОПів, крім ризикових груп, це електроніка, лікарські засоби і ювелірка, так. ФОПів на ПДВ, які є платниками ПДВ, і ФОПів, які є на звичайній системі оподаткування. Окей. Ну, про первинні документи ми ще трошки згадаємо. Я ще би хотів повернутися до поняття розрахункової операції і розібрати декілька кейсів. Чому я би хотів? Тому що це питання дійсно непокоїть дуже багато, в тому числі, наприклад, інтернет-магазинів. Так? В нас, виходить, ми відійшли трішки від поняття розрахункова-нерозрахункова операція, але є два такі основні моменти. Ну, представимо собі, що типовий інтернет-магазин, він має приблизно 2-3 способи розрахунків, основні і деколи мають додаткові. От основний спосіб розрахунку – це зазвичай відправити товар новою поштою, ну або іншим оператором, не будемо акцентувати на якомусь одному. Будь-яким оператором цей оператор прийме платіж, і цей платіж оператор може видати ФОПу готівкою на відділенні, або може відправити на IBAN-рахунок по умовах договору. І насправді, на цих моментах є досить велика кількість маніпуляцій по декількох причинах. По-перше, деколи податкова в одних своїх роз'ясненнях, зокрема в індивідуальних податкових консультаціях, скаже ФОПу «ставте касу», в інших скаже «не ставте касу». Ще є така теорія, що є певне кодування в кожного платежу, це є банківське кодування по кодуванню Національного банку України. І ці платежі, які йдуть від кур'єрських операторів, вони йдуть по такому кодуванню, нібито від фінансової компанії. І це потребує теж РРО, оскільки це фінансова компанія. От хотілося б почути вашу позицію, зокрема, от по кур'єрських операторах і оплатах, які роблять кур'єрські оператори. Дивіться, така ж сама позиція, як і щодо продажу товарів напряму. Якщо ви, як споживач, отримуєте товари на пошті, вам пошта видає чек, фіскальний чек на переказ цих коштів. На переказ, але не пошта. Пошта надає, так. Якщо у пошти є взаємовідносини з ФОПом безготівкові, і вона перераховує йому на рахунок з вказівкою IBAN, в тому випадку не треба РРО-ФОП. Так. Не треба РРО-ФОП. Якщо готівкою видає, безперечно, треба РРО. Тобто, виходить, значення є тільки в тому, як ФОП забирає гроші з пошти. Якщо на IBAN каса не потрібна, якщо готівка, то каса потрібна, тому що мусить її оприбуткувати. Ну, тут деколи податківці видають протилежні думки, і воно трошки... Давайте розбиратися, якщо є роз'яснення протилежні, я вам просто говорю, ну, це ж з перших рук, розумієте? Тому давайте, якщо є протилежні роз'яснення десь на рівні якоїсь області, давайте їх коригувати. Але, підхід загальний саме такий. Окей, тобто зафіксуємо цей момент, що якщо в нас з'являються умовно індивідуальні податкові консультації, які трішки суперечать там... Да. Позиції треба надсилати мені, будемо розбиратися, будемо їх відзивати. Супер. До речі, якщо мова йде про розрахунки готівкою кур'єрські, тобто коли кур'єр щось привозить додому, то там безперечно також потрібний РРО. Але кур'єр може бути оператора, тобто умовно. Да, це такі самі правила. Правила такі самі. Якщо кур'єр пошти, то тоді пошта видає чек на переказ, і далі вже в залежності від того, які там відносини з ФОПом, вони вже там чи застосовують РРО, чи не застосовують РРО. Якщо це безпосередньо ФОП, то тоді РРО потрібне. Супер, зафіксували, це дуже важлива позиція, я думаю, багатьом це спростить життя. Ще так само є такий нюанс, як прийом карток,
Але ці картки приймаються банком. Приват 24, Монобанк, Ощад 24, різні додатки банківські, які люди привикли на них платити. Так? І деколи люди можуть вести корпоративну карту підприємця, яка прив'язана до рахунку, а деколи можуть вести IBAN рахунок. Чи буде це нам якось впливати на фіскалізацію? IBAN рахунок, якщо підхід такий самий. Підхід такий самий. Якщо IBAN рахунок, ніякої фіскалізації не потрібно. Якщо мова йде про інші способи, коли між рахунком підприємця та споживачем є посередник певний, тоді потрібна фіскалізація. Окей, тобто, виходить, посередник це може бути якраз оця картковий рахунок, еквайринг, або різного роду транзитні якісь карткові рахунки. Да. Окей, це питання теж зафіксували, це добре. Трішки ще хочу повернутися до послуг. У нас є стаття 9, і там є пункт 14, ми вже це з вами говорили, що при здійсненні послуг дистанційно, якщо це системи переказу коштів, якщо це різного роду платіжні термінали, дистанційна йде оплата, то РРО не потрібно. Але чому це питання певним чином спірне, бо насправді є, знаєте, така система ZIR податківців, і, зокрема, в цій системі є їхні публічні консультації, де вони кажуть, що податковий кодекс має вищу юридичну силу, аніж закон про РРО, такої пільги в податковому кодексі не встановлено, тому цією пільгою, цією статтею скористатися ви не можете, і вам треба поставити РРО. Це є публічна консультація, Давайте візьмемо цю консультацію і з нею розберемося, бо я з таким підходом не погоджуюся, це не так. І загальний підхід до фіскалізації послуг я вам тільки що виклав вище, тому дивіться, суперечностей, якщо навіть податківці вбачають суперечності між законом про РРО та податковим кодексом, то будь-які такі суперечності вони повинні трактуватися на користь платника податків. Тому тут нема навіть про що говорити. Це Верховного суду 100%, але деколи просто чому ці питання важливі? Деколи, можливо, ти навіть з точки зору закону розумієш, що ти правий, але ми говоримо зараз тільки про малий бізнес, то йти в суд, доводити свою позицію, тратити час, нерви. Не треба йти до суду. Надішліть мені просто ці податкові консультації, ми їх чи відізьмемо, чи спростуємо, чи якимось іншим чином з ними. Так, обов'язково надішлю. Окей, давайте тоді ще повернемося до проблематики первинних документів. Мушу це обов'язково вас запитатися, тому що Це мучить питання багатьох людей. Людина, звичайний підприємець, на собі відчуває зараз тиск, що ви умовно кінцевим підприємцем, який ймовірно може продавати контрабандний товар, за допомогою РРО намагаєтесь вирішувати ці всі контрабандні процеси, не перекриваючи їх десь там на митниці чи звідки вони йдуть. І виходить, що навіть більшість підприємців, не секрет, прийде на 7-й кілометр чи на інший базар, йому там просто не дадуть цей документ. Скажуть, у нас нема, ми не даємо, так? І він не може в постачальника, в оптовика чи в складу взяти цей первинний документ. Я зараз більше говорю все ж таки для тих, в кого є облік товарів, так? Тому що їм все ж таки цей первинний документ треба, тобто для ризикових категорій. Не буду приховувати, і це очевидна річ, що РРО, система фіскалізації, вона спрямована на протидію контрабанді. Також. Дійсно, ризикові групи, вони повинні мати документи на прихід товарів. Я вам скажу відверто, я не розумію, як лікарські засоби, які продаються, від яких життя залежить людини, будуть не мати документів на прихід продукції. Це якесь взагалі безглуздя. Обрано було три групи, до речі, їх вже було, ви пам'ятаєте, їх було більше. Але так чи інакше, обрано було три групи, які так дійсно повинні вимагати документи на прихід товарів. Ці групи були обрані з урахуванням того, що, напевне, реалізація електроніки
тобто складних побутових пристроїв, що передбачають гарантійний ремонт, ну, це, напевно, немалий бізнес в ну, нашому розумінні, в розумінні податкового кодексу. І так само і ювелірка. Тому, власне, така позиція, я таку позицію абсолютно підтримую. Ну, але все ж таки... Щодо інших, так, да, щодо інших, сьомий кілометр. Так. Ми не вимагаємо первинні документи, податкова не може вимагати первинні документи. І я з вами абсолютно погоджуюся з тим, що те, що відбувається, на жаль, у нас сьогодні на митниці, ми не можемо вирішувати за рахунок виключно фіскалізації. Саме тому ми і передбачили звільнення від обліку ФОПів, ми передбачили відсутність обов'язку мати первинні документи, так. І безперечно, ми це питання повинні вирішити передусім роботою з митницею, чим я думаю, що ми в першу чергу і займемося у 22-му році. На рахунок ще первинних документів, ви, напевно, точно в курсі, так, що Мінфін ввів положення про облік товарних запасів для оцих ризикових категорій, і там є таке поняття, як опис товарних залишків на початку обліку. І, по суті, це є тим первинним документом, який оприходує товар. Да. Виходить, навіть умовно, в мене нема документу на купівлю там смартфона, я його мав до початку обліку, так, до 26 листопада, я його вношу в цей опис товарних залишків, і це буде мій первинний документ. Мені не треба. Не треба. Окей, це теж важливо, тому що дійсно багато хто мав різні товари. І, зокрема, досить часто, навіть, можливо, не проблема в митниці, ну, популярно відкрити будь-який інтернет-сайт, там продають товари, куплені в Китаї, там AliExpress, є багато таких платформ, де можна просто зайти, заплатити особистою карточкою, цей товар вам прийде, ви його вже виставляєте на вітрину інтернет-магазину і можете ним торгувати. Виходить, на нього у вас документу ніякого не буде, але це в тому числі може бути і смартфон, це може бути якийсь там гаджет, так, який є... Безперечно, але до моменту введення порядку обліку. Якщо на момент введення порядку обліку він оприбуткував всі ці товари, ми бачимо всі ці товари, так, це така лінія, риска така, яку ми підводимо під ну, тим, що було до, і тим, що є після. Після цього, хоче людина чи ні, але ну, така система роботи, коли ти придбаєш на Алі і завозиш великі партії товари, дроблячи їх на... маленькі, а потім виставляєш собі на сайті, вона є, ну, дуже-дуже ризикованою. Ризикованою, але коли відкриємо інтернет, то бачимо, що це... Ну, ми ж з вами поступово-поступово рухаємося до цивілізації, тому поки що так, але я думаю, що це зміниться. Зрозуміло. Окей. Тоді з первинними документами, з РРО, ми, в принципі, риску підбили. Я думаю, що багато хто собі зробить висновки, але ще є дві такі категорії питань, які біля РРО. От в нас є вендингові апарати, тобто де ви можете запхати купюрку і купити каву, там батончик, набрати води, так? От для них фіскалізація – це досить болюче питання. Що їм робити з цим? От вендер... дивіться, якщо говорити про фіскалізацію, я не зовсім розумію аргумент щодо того, що це болюче питання. Особливо щодо інтернет-продажів та вендингових машин. Вони інтегрують програмне РРО отак. Ну, технічне 15 хвилин треба для того, аби їх зінтегрувати. Більше того, вже на ринку є, навіть якщо ти сам не хочеш це програмне забезпечення, ну, працювати над тим, щоб інтегрувати програмне РРО безпосередньо з сайту податкового, є на ринку рішення, де які пропонуються приватними операторами, ти можеш за декілька хвилин встановити в себе це програмне забезпечення. Це дуже просто, це дуже доступно, це абсолютно нормально працює. У нас була, до речі, дискусія досить така широка щодо того, а чи не вивезти нам вендингові машини, бо вони не встигли. Ну, я не зовсім розумію, чому нам лишати всіх ФОПів, а вендингові машини, бо вони добігли, виводити, тому ми від цього відмовилися. Але, з іншого боку, досить просто інтегрувати програмні рішення для
такого обладнання. Дуже просто. Тут зводиться питання до технічного переоснащення, яке насправді... Там навіть не переоснащення, там просто треба інтегрувати програму, яка є доступною. Тобто там немає, не треба ніяких робити... То, щоб був електронний чек, а не був принтер на місці. Ну, по-перше, принтери є в цих апаратах. Принтери вже інтегровані в цих апаратах. По-друге, я вам хочу нагадати, що який чек видавати, це відповідно до закону, який ми прийняли, рішення підприємця. Угу. Це рішення підприємця, а не споживача. Таким чином, якщо споживач вимагає, і підприємець бачить, що всі в нього вимагають паперові чеки, то він встановлює принтер. Якщо він бачить, що він від цього може відмовитися, він дає можливість просто отримати споживачу чек в електронному вигляді, чи просто його навіть генерує і фіксує в базі податкової. Тобто це питання підприємця. І ще один момент. Ми з вами дійсно думаємо, що вендингові машини – це малий бізнес? Ну, бачите, тут залежить від мережі, так? Є дійсно великі мережі, де це може бути дійсно немалий бізнес. Так отож. Тому тут питання, так, воно залишається таким. Окей, ще все ж таки про інтернет-магазини мусимо згадати про незабір товарів. Тобто інтернет-магазин відправив новою поштою. Клієнт товар не прийшов, не забрав, але чек вже виданий, правильно? Тому що ми ж зобов'язані вставити його або в посилку. Ну, в гіршому випадку, нехай ми відправимо чек після підтвердження отримання просто повідомленням електронний чек. Але все одно треба якийсь акт повернення, паспортні дані клієнта, так, щоб зробити це повернення через касу. Дивіться, ну, повернення товару – це функція, яка була в РРО залізних з самого початку. Самого початку його введення. Ще давним-давно вона була доступною. І зараз так само доступно це і в програмних РРО, і в звичайних РРО. Тобто тут, ну, це просто окрема операція, яку треба зробити. Да. І мати документ на цю операцію все ж таки. Ну, документ на цю операцію в звичайному порядку, в якому він видавався і до цього часу. Повернення товару здійснюється, фіксується просто в операції через РРО чи програмне РРО, як повернення товару. І все. А навіть якщо споживач отримав товар, наприклад, да, і він є неякісним, або він там 14 днів у нього є, аби повернути цей товар. Відповідно до закону про захист прав споживачів. Це ж теж операція, і ця теж операція, вона досить просто здійснюється через програмне РРО. Вона потребує, напевно, що письмової заяви з паспортними даними такого клієнта, щоб повернути. В кожному, є свої особливості, безперечно. Якщо клієнт просто не отримав товар, товар просто повертається і все. Угу. Окей. Значить, по суті, зараз хотіли би обговорити фінансовий моніторинг. Яка в нас ситуація? Тобто закон нас каже, якщо системне отримання прибутку, ми це зводимо 3 рази і більше, це вимагає реєстрацію бізнесу. Якщо така особа, наприклад, продала товари на пару десятків гривень там на відомих інтернет-платформах, але ще не зареєструвалася в інтернеті. Ну, отримала там платежі на особисту картку. Наскільки це... Не зареєструвалася не в інтернеті, а не зареєструвалася як ФОП. Да, саме як ФОП, тобто не зареєструвалася як бізнес-одиниця. В інтернеті зрозуміло, акаунт створити це просто, це 2 хвилини. Але вона не є бізнес-одиницею, вона має просто свою особисту карточку і отримує невеличкі, скажімо, платежі. З одного боку, з закону це заборонено, але з іншого боку, це масове явище, коли таким чином люди отримують оплати, і це є невеличкі там десятки тисяч гривень, які тяжко відслідкувати. Що тут взагалі з цим? Ну, я не хочу нікого шокувати. Але з 2017 року у нас діє штраф 17 тисяч гривень за незаконну підприємницьку діяльність. Так. І цей штраф стосується, до речі, це штраф можуть накладати не податкова, а поліція. І цей штраф стосується як тих підприємців, які стають на ринку і торгують чимось. Да? І так само і через інтернет. Форма не впливає. Але дійсно систематично на власний ризик діяльність затримання прибутку є підприємницькою діяльністю, яка вимагає реєстрації. Так було завжди. Штраф збільшили в 2017 році. І це факт. Тобто тут нема чого говорити.
Тобто, виходить, фактично, навіть якщо там декілька тисяч гривень заробили, продали декілька раз товар, це все одно грубе порушення закону, і фінансовий моніторинг в тому числі це може спіймати. Якщо там задіяні рахунки, він може це зробити, безперечно. Окей. Ще питання хвилює людей про блокування коштів. Ну, наприклад, ситуація. Є, от так як в нас, да, там щось торгував, банк це помітив по каналах фінансового моніторингу, заблокував рахунок, тому що, знову ж таки, не можна займатися на особистій карточці підприємницькою діяльністю. Банк це виявив, заблокував. Оця от інформація з банку. Зрозуміло, що є банківська таємниця, але є і канали фінансового моніторингу. Чи може по каналах фінансового моніторингу дійти інформація в податкову і внаслідок цього штраф 17 тисяч гривень, чи можливо 18% податок на дохід? От, чи можуть бути такі наслідки? Дивіться, можуть. Я вам поясню, як працює система фінансового моніторингу. Вона так досить давно вже працює. Банк, коли бачить операції сумнівні, так, він формує так звані кейси. Тобто він бере всі взаємопов'язані між собою операції, які демонструють рух грошей, що мають сумнівне походження, і передає ці кейси до Національного банку і до Служби фінансового моніторингу. Так. Служба фінансового моніторингу аналізує ці кейси і спрямовує їх до будь-яких правоохоронних органів. Якщо там вона бачить там склад злочину, ну тут в тому, що ви сказали, складу злочину безперечно нема, але є ймовірність фінансового правопорушення. Так от, якщо є склад злочину, то ці дані передаються до БЕПу, Бюро економічної безпеки, чи інших правоохоронних органів. Якщо є ознаки вчиненого фінансового правопорушення, до Державної податкової служби. Тобто, виходить, напряму банк не передає, але канали фінансового моніторингу в тому числі можуть цю інформацію. Зафіксували. Ще, звичайно, що в нас зараз суб'єкти первинного моніторингу, вони є розширені значно. Це в тому числі і до адвокатів, до бухгалтерів доходить, але Нова Пошта теж в нас є, чи будь-який інший оператор, який має фінансові послуги, теж є суб'єктом фінансового моніторингу. Ну, зараз в більшості операторів насправді дозволено от в квартал провести 500 тисяч гривень оборот, і за це не буде ніякої перевірки, бо вони кажуть, що вони до 500 тисяч не контролюють. Насправді ця сума, вона неспівмірна з законом, бо в законі йде мова про 400 тисяч. І виникає цікаве питання, от звідки взялася сума 500 тисяч, і чи буде вона якось змінюватись, так? От з чого? Поштовий, будь-який поштовий оператор є суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу, він зобов'язаний здійснювати фінансовий моніторинг на суму на будь-яку операцію від 400 тисяч гривень, а також на інші операції, які там мають певні ознаки, там в законі декілька критеріїв виписано. Чому саме цей оператор здійснює моніторинг від 500 тисяч, а не від 400 тисяч? Мені важко відповісти, але я хочу зазначити, що кожен суб'єкт фінансового моніторингу, він несе відповідальність за те, яким чином він цей моніторинг фінансовий здійснює. Якщо оператор на власний ризик, на страх та ризик прийняв рішення чомусь не моніторити ці 100 тисяч плюс до 400, це його рішення, він ризикує, якщо дійсно там буде операція, яка підпадає під ознаки сумнівних, то буде відповідальність щодо цієї операції. А все ж таки, хочеться тут про ці 400 тисяч уточнити, а за який період йде мова, так? Тобто це 400... Одна операція. Це за одну операцію, тобто якщо ми маємо 4 операції по 100, тут виходить, тут контроль не підлягає. Не підлягає. Дивіться, там є два види контролю. Є контроль обов'язковий, обов'язковий фінансовий моніторинг, є не обов'язковий фінансовий моніторинг. Тобто, якщо він бачить 450 тисяч операцій на одну гривню, то відповідно до його внутрішніх регламентів фінансового моніторингу, це також сумнівна операція. Між тими самими особами дрібні операції,
але схоже. Він розуміє, що операцію спеціально подрібнює. І в добровільному порядку він також повинен відмоніторити цю операцію. Зрозуміло. Окей. І по фінансовому моніторингу зрозуміло. До речі, ви читав ваші нещодавні інтерв'ю, ви постійно кажете, що фінансовий моніторинг буде посилюватися. Так? Тобто, фактично, скоріш за все, ми, напевно, що дійдемо в якійсь там недалекій перспективі до того, що навіть, можливо, про ці суми, які ми зараз говоримо, вони будуть меншими. Ні, якщо говорити про 400 тисяч, навпаки, ми ж збільшили цю суму. Так, збільшили. Була... Вона в 2020 році була 150 тисяч, ми її підняли до 400 тисяч. Але посилення фінансового моніторингу – це більше аналітична робота, яка розрахована на глибокий аналіз тих операцій, які мають ознаки сумніву. І ця робота, вона буде поглиблюватись. Хоча, ну, до речі, така норма, яка у нас є сьогодні в законі, також вона викликала неабияку критику, платежі в, чи не так, ідентифікація особи. Про 5 тисяч гривень? Так, да, 5 тисяч гривень, що обов'язково пред'явлення паспорту. Дивіться, в Європі і в Сполучених Штатах від нуля необхідна ідентифікація. Знай свого клієнта, це принцип, який діє по всьому світу. І от я хочу, щоб і глядачі зрозуміли, і ви зрозуміли мене дуже чітко. Фінансовий моніторинг – це не те, що ми вигадуємо і намагаємося якимось чином нав'язати, аби зробити якийсь контроль. Фінансовий моніторинг – це must-have для країни, яка хоче бути інтегрованою в світову фінансову систему. Якщо ми не приймаємо ті норми, які діють за кордоном, то нас просто відносять до сумнівних юрисдикцій, з операції, з якими підлягають додатковому фінансовому моніторингу з боку наших закордонних партнерів. Від цього страждає банківська система, від цього страждають передусім споживачі. І тут оця прозорість фінансова, транспарентність, це є найголовнішою ознакою фінансів у всьому світі. Найголовнішою ознакою. І вона, хочемо ми цього чи ні, вона розширюється. Тому оце моя теза про те, що фінансовий моніторинг буде збільшуватися, вона не ґрунтується на якихось моїх розробках чи розробках нашого комітету, який хоче там щось зміцнитися. Вона ґрунтується на спостереженнях за розвитком цього законодавства в Європейському Союзі. І за тим, що і ми розуміємо, що ті норми, які вони ввели сьогодні, через 2-3 роки доведеться вводити нам, хочемо ми цього чи ні. Тобто, по суті, це наш євроінтеграційний західний шлях, так, який, по суті, ми інтегруємо. Податкова амністія. В принципі, насправді теоретичні засади про ліміти, напевно, що вже обговорювати не будемо, бо це вже досить широко роз'яснено, але є певні такі болючі точечні питання, які би хотілося з'ясувати. От представимо собі ситуацію, так? Ми можемо амністувати всі доходи, які всі активи, так? Всі доходи, активи, які ми отримали до 2021 року, так? А якщо ми от я пішов зараз, купив будинок, але не маю підтвердження походження коштів, так? Тобто, виходить, я його вже амністувати не можу, бо в мене буде свідоцтво права власності після 01.01.21. Дивіться, це дуже, дуже одне з найскладніших питань, яке було взагалі під час всієї податкової амністії, бо дійсно закон говорить про те, що доходи повинні бути отримані до 1 січня 2021 року. Тобто, це правильно, будь-які амністії так проводилися, бо ми з вами повинні розуміти, що риска під моментом отримання доходу, вона повинна бути в минулому, аби поточний період податковий не страждав від амністії попередніх періодів. Ну і не було так званого накопичення неіснуючих доходів наперед. Я можу, скажімо, там щось задекларувати зараз, а потім буду не сплачувати податок на доходи ще декілька років.
Тому була така норма, і вона є така норма, і до нас звертається досить багато декларантів, які все от зробили так, як ви сказали. Так. Вони отримали в минулому до 21-го року доходи, а в 21-му році, ще коли не знали про податкову амністію, вони щось там придбали. Ну, це логічно. Ми цю ситуацію розглянули разом з податковою. У нас були досить такі жваві дискусії з цього приводу. Ми вирішили, що в цьому випадку ми дозволимо декларувати, якщо за умови, якщо дохід був отриманий до 1 січня 2021 року. Тобто за умови отримання доходу, але... Да. Це питання дійсно спірне, але буде роз'яснення податкової, яка дозволить це робити. Тобто це буде вирішено на рівні роз'яснення, да. І податкова не буде за це пред'являти претензії, але не законодавчими змінами. Ні, законодавчими змінами я не думаю, що ми це будемо вирішувати. Зрозуміло. Ну окей, так само приблизно, до речі, про криптовалюту було вирішено роз'ясненням податківців, так? Вони висловили, що вони не підтримують декларування в межах амністії. Не підтримують. Окей. Давайте тоді ще проговоримо таке питання, як декларування готівки. Тому що, коли там задекларувати якусь нерухомість чи актив, який має певний свій вияв фізичний, там, то, в принципі, можна себе почувати безпечно. Ви задекларували нерухомість і все. А от питання з банками, воно досить тонке, тому що все ж таки фінансовий моніторинг залишився. Звичайно, що є серія роз'яснень, що це максимально спрощений фінансовий моніторинг, але... Прийти просто в будь-яке відділення банку, відкрити рахунок, покласти готівку, навіть хтось має велику суму в готівці, так? І оце от є переживання людей, а що буде з цією готівкою? Чи банк не заблокує готівку? Чи він мені взагалі цей рахунок відкриє? А я йому зараз покажу, скільки я маю цих грошей. Тобто от є от на основі саме готівкових коштів великі хвилювання. Активи ще зрозуміло. Цікаво от дізнатися, по-перше, що ви думаєте про те, що більшість банків все ж таки вам не відкриє цей рахунок? І по-друге, хотілося б, можливо, маєте інформацію, статистика декларування, так? Чи більше готівку декларують, чи все ж таки активи? Якщо ми говоримо про кількість декларантів, які взяли участь, то там 95% – це декларування готівки. Готівки. Тобто більшості все ж таки готівка. Більшості готівки. Більше того, ви розумієте, що... ну, сама по собі сума задекларована, а це на сьогодні вже 1 136 000 000. Угу. От у нас вже є перша декларація за 2022 рік. Так от 1 136 000 000 задекларованих коштів, це вже свідчить про те, що люди задекларували, люди отримали відповідний документ, сплатили вже збір, і відповідно у нас, ну, все пройшло позитивно, все пройшло без будь-яких проблем. Є банки, дійсно, які відмовляють. Звідти з'явився лист Національного банку, який звернувся до комерційних банків з вимогою всім без виключення взяти участь в податковій амністії. Дивіться, це трошки пов'язано з нашим іншим блоком про фінансовий моніторинг. Uh-huh. Але насправді оцей фінансовий моніторинг, він став деякою перешкодою, яку треба долати зараз. Uh-huh. Там, у зв'язку з податковою амністією. Якщо, хоча це абсолютно безглуздість, якщо в тебе є гроші, які ти хочеш амністувати, на них апріорі не може бути жодного документу. Очевидно. Якщо в тебе є документ на ці гроші, ти їх просто не амністуєш. Да? Тому, тут нічого не треба нікому пояснювати, ну, це очевидні речі. Разом з тим, ми не змогли, приймаючи закон, ми проводили консультації з Manivel, з FATF, не змогли зняти фінансовий моніторинг, хоча дуже хотіли, я скажу відверто. Ми залишили цей фінансовий моніторинг, але видали положення Національного банку, відповідно до якого людина, що амністує гроші, приходить до банку, заповнює просту анкету. Uh-huh. І в анкеті зазначає там гроші від бізнесу, гроші від зарплати, гроші від чогось іншого. І банк це приймає, і це вже вважається завершенням фінансового моніторингу. Зараз така анкета діє. Да. Зараз така анкета діє. Так от деякі банки комерційні, вони,
як сказати так, щоб їх не дуже образити, вдають себе чиновників. Ну, ми не називаємо банки, так? Да, вдають себе чиновників. Тобто вони, давайте ми прикриємо себе, а якщо хтось нам колись щось там запитає, що в них ніхто нічого запитати не може, ми все ж таки будемо щось там запитаємо у цього декларанта. Це абсолютно безглуздість, і в таких випадках, які доходять до мене, я спілкуюся безпосередньо з керівництвом цих банків, Національний банк спілкується з керівництвом цих банків, для того, аби ці питання зняти, і ми їх знімаємо, на жаль, отак от в ручному режимі, бо ця система, вона має велику інерцію. Разом з тим, аби зняти всі ці питання, я подав відповідну поправку до одного з законопроєктів, який розглядається в нашому комітеті, щодо того, що прямо в законі визначив оцей механізм, який ми тільки що проговорили. Тобто, думаю, що ми не будемо зволікати з прийняттям цього законопроекту, да, я думаю, що ми якомога швидше цю систему запустимо. Тобто, по суті, порада максимально банальна. Якщо проблеми з банком, міняйте банк. Да, ну є державні банки, є, які досить жваво беруть участь в податковій амністії. Є Акордбанк, наприклад, який це комерційний банк, який також має достатньо велику кількість людей, які амністуються. Банк, який розібрався з цією технологією, він на цьому заробляє, отримує нових клієнтів. А банк, який просто вдає себе з чиновника, а не бізнесмена, він гальмує. Питання зрозуміло, але є одне незрозуміле питання. Да, от податкова амністія – це добре, якось вже задекларуємо. Всіх болить питання, а що буде після амністії? Так? От яка відповідальність планується, і чи не було би можливо чесним зразу з прийняттям податкової амністії прийняти закон і розкрити всі карти? От дивіться. Ви можете амністуватись, будете мати чесні доходи. Це ваша можливість. Але ми вас трошки підштовхуємо. Якщо ви не амністуєтесь, то от стільки-то буде штрафних санкцій. Тому що зараз, по суті, в нас йде мова за непрямі методи податкового контролю, є якісь там ймовірні ризики, але людина завжди думає, ну їх ще не прийняли, настануть, не настануть, тому і не декларуюся. Так? Тобто ключове питання, що буде після амністії? Я хочу тих людей, які думають, настане чи не настане, і хоча б на років на три перед думають про своє фінансове майбутнє, звернутися до фінансового моніторингу, який вже діє сьогодні. Так. Дивіться, в Європі ще декілька років тому ви не могли відкрити, і зараз не можете відкрити рахунок навіть на 1 євро, якщо ви не маєте походження цього євро. Те ж саме буде і у нас. Хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, нас змусять наші партнери ввести ті ж самі норми у нас. Тому, якщо людина думає про я не хочу лякати цими непрямими методами фінансового контролю, але якщо людина просто думає про майбутнє своєї сім'ї, я раджу все ж таки замислитися над тим, а яким чином вона буде пояснювати, звідки в неї ці гроші, якщо ці гроші в неї є. Друге, дійсно, є доручення в цьому ж законі, який ми розробити Кабміну проект. Да, розробити Кабміну проект. Чекаємо зараз від Кабінету міністрів, від Міністерства фінансів проект. Там є різні підходи до цього питання, але вони, ну, що таке непрямі методи, вони ж діють у всіх цивілізованих країнах світу, коли на великі покупки, а наскільки мені відомо, Мінфін пропонує нам розповсюдити це на покупки від 1 мільйона гривень. Від 1 мільйона гривень покупки. Да, ще нема цього закону, він ще не надійшов, але так я можу вам інсайт повідомити. На від мільйона гривень. Покупки від мільйона гривень пропонується моніторити Державною податковою службою та запитувати, а звідки в тебе ці гроші. Якщо білих доходів в тебе достатньо за все твоє життя, ніяких нікого проблем нема. Якщо недостатньо, проблеми тоді, які проблеми? Проблеми в вигляді того, що на різницю сплачується податок на доходи фізичних осіб. При цьому,
ми розуміємо з вами ту катастрофічну ситуацію, яка є сьогодні в оподаткуванні, не в оподаткуванні навіть, а в контролі, можливо, економіці нашій. Економіці. Це ж питання навіть не оподаткування, це питання економіки в цілому. Коли там більше 4 мільйонів громадян податково не бачить 10 років, більше 10 років. Не бачить, їх немає, їх не існує. А це не ФОПи, це не пенсіонери, це люди працюючого віку. 4 мільйони. Це... Мушу уточнити, не бачить, ви маєте на увазі в плані бачить податковий номер, але не бачить доходів, чи взагалі? Да. Ні, бачить, що людина існує, але людина харчується Святим Духом. В рік податкова не бачить 10 мільйонів людей. Ну, якщо говорити про там минулий рік, наприклад. Це не 21-й, за 20-й рік 10 мільйонів наших співгромадян не копійки не отримали доходів. Розумієте? Ну, це досить, причому це все люди працездатного віку. Тобто, виходить, є аналітична інформація, є податкові номера, які, умовно кажучи, пусті по своїх доходах. Але все ж таки, враховуючи ваш попередній інсайт, мушу уточнити, ці люди там не купляють будинок за мільйон, не купляють машину за мільйон. Він там в селі собі живе, десь працює, ну як може, бо він просто виживає насправді. Дивіться, ніяких питань нема. Податкова ж амністія – це не про ревізію, де він живе і що він, і чим він харчується. Взагалі ні. Угу. Податкова амністія – це про можливість людини підвести підсумок під своїм фінансовим для себе прийняти рішення. Наприклад, в мене є там, ну, амністуються ж автоматично 400 тисяч. Да? От в мене є понад ці 400 тисяч, які амністуються автоматично, ще, наприклад, там 20-30 тисяч доларів. Ну, в цьому випадку я не раджу людям брати участь в амністії, тому що навряд чи він там, ну, ця купівля, що він там придбає на ці збереження, буде моніторитися коли-небудь взагалі кимось не. Занадто мала сума навіть в разі перевищення. Так. Да. А от якщо ця сума є більшою, нехай людина бере на себе відповідальність. Вона готова ризикнути чи не готова ризикнути? Тобто податкова амністія – унікальний шанс, єдиний унікальний шанс вийти в білу під 5%. Я не хочу агітувати за радянську владу, але в інших країнах набагато гірші умови були легалізації і виходу з тіні. Ми взяли таку ставку достатньо прийнятну. Більше того, там же ще можна, якщо ти придбаєш ОВГЗ, 2,5% платиш. Так от, це дійсно унікальний шанс отримати нормальні білі доходи, які ти будь-кому в своєму житті пред'явиш, хто б тебе не запитував, з будь-яких підстав. І в тебе на ці документи на ці доходи є документ. А якщо ти дітей будеш вчити за кордоном, а для того, аби вчити дітей, треба розрахуватися за це навчання. Так. А ти рахунок не можеш відкрити, бо в тебе нема жодних доходів легальних. Розумієте? Тобто це ж питання не тільки про Україну, це питання взагалі про майбутнє людини. Це питання про те, що людина, яка живе в ринкових відносинах, в капіталістичному суспільстві, вона повинна нести відповідальність за себе. Тому тут не треба агітувати. Кожна людина повинна для себе приймати рішення. Ну, у нас перша декларація – це декларація заробітчанина на 450 тисяч гривень. Я абсолютно вважаю, що це класне, нормальне рішення, яке прийняла людина, що дбає про своє майбутнє. Виходить, що, по суті, податкова амністія, з вашої точки зору, це річ, яка просто дає можливість амністуватися, мати офіційний капітал, тому що в майбутньому, можливо, не так стягнуть ті податки, як просто цими грошми не можна буде скористатися. Вже на сьогодні готівка за кордоном коштує менше, ніж білі кошти безготівкові. Але не вже менше коштує. Нічого придбати не можна на них, нічого не можна, нікуди дітися, тільки каву купити і все.
Зрозуміло. Окей. По податковій... Дивіться, і це цілеспрямована, це свідома політика великих країн світу. Вони цілеспрямовано на це йдуть, вони цілеспрямовано закручують гайки, і ми на цьому шляху лише можемо або приєднатися до цього, або як там Російська Федерація уйти в автономне плавання. Але це ж не наш шлях точно. Тобто, виходить, що якщо в нас західний шлях, ми мусимо пройти ці, як то кажуть, через біль, але пройти цей шлях. Якщо в нас східний шлях, то ми би могли всього цього не робити. Так. Да. Якщо ми хочемо в митний союз, то в принципі можемо ще почекати. Зрозуміло. Ну, ситуація по амністії зрозуміла. Ну, майбутні плани, так? Основне, що досить цікаве, насправді досить з практичної точки зору, у нас є господарський кодекс, який, в принципі, вже навіть говорили, що скасують, критикують його в певній мірі, але там є такий поділ бізнесу на мікробізнес, малий бізнес, середній бізнес і великий бізнес. Вони діляться по оборотах, не будемо вдаватися в теорію, але до чого я хочу довести, що організаційно-правові форми створення цього бізнесу, вони в певній мірі не відповідають цій класифікації, так? І в нас от є там якийсь там самий дрібний мікробізнес, який там, ну, умовно, може навіть в районах ледве виживати. Є там вже чуть-чуть більший малий бізнес, який в місті краще себе почуває. Є середній бізнес, який може працювати на декілька областей, і великий бізнес, який там в тому числі там за кордон може працювати. Чи не було б, можливо, логічно якось підвести організаційно-правові форми оцих всіх систем, так, до цієї класифікації, щоб кожен вид бізнесу мав якісь свої, скажімо так, персональні умови. Тобто зараз фактично виходить ситуація. От представимо собі, що я маю магазин, я працюю там до 5 мільйонів гривень. Якщо я вже маю 6 мільйонів заробити, приблизно планую заробити 6 мільйонів, то я вже не можу бути ФОПом на другій групі, я вже мушу зразу брати аж загальну систему оподаткування, що, скоріш за все, мені вигідніше тоді просто працювати до межі 5 мільйонів і не розвиватися, ніж розвинутися і зразу перевищити цей ліміт. Чи планується, можливо, якась... скажімо так, нові групи спрощеної системи оподаткування або якісь нові класифікації, які дадуть більш гнучкий вибір для різного виду бізнесів? Дивіться, я вам поясню, давайте, наше глобальне бачення економічної політики в державі, і, можливо, щось стане зрозуміло. Так. Малий бізнес, за нашим уявленням, не виконує функцію фіскального наповнення бюджету. Так. Фіскальну функцію не виконує. І не повинен ніколи виконувати. Малий бізнес відіграє дуже важливу соціальну функцію працевлаштування людей, які не стоять на службі зайнятості, а працюють і створюють там декілька робочих місць для своєї сім'ї, родини і для, може, когось іншого. І вони створюють, і нехай створюють, і не треба їх чіпати, нехай вони працюють, як є. От якраз РРО і спрямовано на те, аби відділити цих людей від інших. Відділити цих людей від великого бізнесу, який, удаючи себе малий, отримує пільги, на які абсолютно немає жодного права. При цьому, якщо ми говоримо про до речі, ми і не фіскалізуємо першу групу платників єдиного податку, саме з цих підстав. При цьому ми розуміємо з вами, що, наприклад, третя група єдиного податку, так, вона має податкове навантаження вище, ніж великий бізнес. 5% від доходу – це вище податкове навантаження, ніж має великий бізнес. Я вам це відповідально говорю, бо в мене є відповідні розрахунки. Таким чином, якщо ти дійсно підприємець,
ти не подрібнена група ФОПів, чи ти там не якась схема, а ти дійсно підприємець, то тобі до якогось ліміту, до якогось обсягу продажів вигідно сплачувати 5%. Так. Ну, зазвичай в торгівлі друга група, а не третя. В торгівлі також застосовується друга група, яка має ще менше навантаження. Так. Да. Але якщо ти виходиш поза межі відповідного ліміту, там для третьої групи це 7 мільйонів, то для тебе вигідніша звичайна система. Ти будеш сплачувати менше податків у грошах. Тому ми вважаємо, що підтримувати необхідно бізнес, не виходячи з обсягів цього бізнесу, а виходячи з тих сфер, тих галузей, де бізнес працює. Це точкова підтримка. Переробка. Точкова підтримка. Це переробка сільськогосподарська, наприклад. У нас один з найбільших в Європі ринків сільськогосподарської продукції, яка не переробляється, а яка виходить за кордон. Треба підтримувати сільськогосподарську переробку. Чекаємо пропозиції від Кабінету міністрів, підтримуємо на всі 100 те, що вони захочуть зробити, аби підтримати і молочників, і м'ясників, і переробку. Тобто для них чекається в позитивному руслі. Я думаю, що ми повинні це зробити в 22-му році. Друге, Дія Сіті. Так, це вже є. Це вже є. Виробництво електротранспорту, це вже є. Легка промисловість. Ми прийняли відповідне рішення, вони хочуть там, ще нам дали пропозиції, зараз їх вивчаємо. Авіабудівництво, там трошки інший спосіб підтримки, там державне замовлення, державні інвестиції. Але також два літака вже є за багато-багато років, які вийшли з заводу Антонова. Таким чином, ми повинні підтримувати ті галузі, які стануть локомотивами в розвитку всієї економіки в цілому. Ми повинні їх розвивати. Це є проактивна державна політика в сфері економіки. Якщо говорити про те, що ми повинні, ну, скажімо, якимось чином пільгувати середній бізнес. Так, от саме середній, напевно. Да. Дайте, по-перше, давайте обґрунтуємо, чому. Чому середній бізнес? Чому середній бізнес? Можу сказати декілька таких образ. По-перше, середній бізнес, ну тут може бути середній бізнес, який має і 50, і 60 мільйонів обороту, але може бути середній бізнес, який має, не знаю, 4 точки торгівлі, які вже не влазяться там в одного ФОПа. Там, та? Або середній бізнес, який от-от тільки виріс там з обороту 10-15 мільйонів, який ще навіть, ну, не є зовсім середнім, але вже не є цим маленьким, розумієте? І от на цих перехідних періодах найбільш важчі ці всі переходи. Ну, мені здається, по-перше, що ми з вами трошки спрощуємо ситуацію, бо якщо він не вміщується в одного ФОПу, з'являється там інший ФОП. Ну, і ми це все знаємо. Якщо говорити відверто, то давайте говорити також про те, що декілька ФОПів, які працюють в межах одного бізнесу, якщо це малий бізнес, то всі погоджуються, і ніхто до цього ніяких претензій не має. Але я чесно вам скажу, не розумію тих критеріїв, по яким ми повинні підтримувати середній бізнес і не підтримувати, скажімо, великий. Великого бізнесу може бути маржинальність, це в залежності від виду діяльності, набагато менше, ніж у бізнесу середнього. Розумієте? І от ця дискусія, кого підтримувати, кого ні, я вважаю, що повинна вирішувати конкуренція, вільна конкуренція. І те, що ми повинні зробити з вами, забезпечити рівні умови господарювання, як для великих, так і для середніх. Ну, а для малих те, що є зараз, просто відокремити цих малих від всіх інших. І от ви питаєте про, там, скажімо, плани на наступний період. Я
Ну, по-перше, ми не плануємо приймати якихось таких великих системних змін до податкового законодавства. Цього не буде в, тобто великої податкової реформи в 22-му році, якщо не говорити про оподаткування доходів. Фізичних осіб. І юридичних також. Щодо оподаткування доходів фізичних і юридичних осіб, я вже цей концепт озвучував. Це, ну, така моя розробка, яку я зараз обговорюю. Я хотів її зареєструвати, до речі, до Нового року, але у нас ще триває дискусія. Це злити податок на доходи фізичних осіб, військовий збір та ЄСВ в єдиний податок, розширити умови для декларування і податкові вирахування розширити значно, і ввести посімейне декларування, не загальнообов'язково, але простимулювати це декларування вирахуваннями, зробити таку, ну, досить корисну для суспільства річ. Її також, до речі, будуть критикувати, як все, що ми робимо, критикують, але ну, це зменшення податкового навантаження, бо ефективну ставку я зі свого боку пропонував зменшити до 30%, зараз номінально 42%. Так, а ми ефективно зараз 37, ми пропонуємо зменшити до 30, а потім щороку мінус 1% до 25. Тобто зменшення податків в певній мірі планує? Да, планую я, да. Але а щодо юридичних осіб, це податок на виведений капітал за польською моделлю, тобто там до 200 мільйонів обороту на рік. До речі, ми податок на виведений капітал вже ввели в Дія-Сіті. Дія-Сіті, там можна обрати. Так, так от, але це преамбула була того, що я хочу сказати. Але основні зміни, які, мені здається, ми повинні зробити, і це недолік нашої роботи протягом 2,5 років, це зміни в виконавчій владі. Бо якщо ми говоримо вже років з 10, податкова, сервісний орган, там платники податків, а цього ж нема. І ми, на жаль, не можемо цього забезпечити, попри політичну волю, яка для цього є. Тому я вважаю, що завданням номер один є налагодження діяльності Державної податкової служби таким чином, аби вона працювала на суспільство. Я вважаю, що ми повинні вичистити Державну податкову службу від корупціонерів, а їх там дуже багато. Дуже багато, і, на жаль, це є проблема. Ну, якщо заглибитися в діяльність Державної податкової служби, там є такі речі, які шокують насправді. Коли з білого бізнесу беруть гроші, не за що. Коли, це окреме питання для розмов. Друге, це митниця, там взагалі біда-біда. І третє, це Бюро економічної безпеки, яке діяльність якого ми повинні забезпечити таким чином, аби воно не наслідувало Державну фіскальну службу і податкову міліцію в своїй діяльності. Якщо ми зробимо ці три речі протягом 22-го року, а виходу у нас іншого нема, і зобов'язані зробити так, щоб бізнес був задоволений діяльності цих трьох структур, оце те, що ми приймали у вигляді законодавчих актів, воно не відпрацює так, як повинно відпрацювати. Тобто акценти, виходить, митниця, податкова, саме внутрішні реформи, щоб вони добре працювали. В тому числі ви дуже сильно акцентуєте на скрутках ПДВ, щоб їх теж... Ну, ми вже їх припинили з грудня, вже, якщо ви читаєте Телеграм і інтернет, з грудня вони всі стоять, очікують, що це черговий якийсь перерозподіл потоків, що зараз ми їм скажемо, що треба перераховувати не на ті фірми, якими працювали, а ось на інші. Але цього не буде. І дійсно, це от те, що ми припинили на сьогодні скрути повністю, вперше фактично за всю історію. Мені здається, це дуже великий, потужний перший крок, який показує, що насправді треба тільки воля. Воля досить висока, тому що ми розуміємо, що в цих
операціях брали участь і деякі правоохоронці, брали участь і в першу чергу працівники податкової, але це треба припинити, і система повинна чітко знати, що цього вже не відбувається. Зрозуміло. Ну, давайте, напевно, що тоді підіб'ємо невеличкі підсумки по всіх наших основних блоках. Загалом, якщо можете, то що б ви побажали бізнесу, скажімо так, які ваші рекомендації можете дати малому, середньому бізнесу в 2022 році, як їм до нього, скажімо так, готуватись, як успішно пройти, на що звернути особливу увагу, скажімо так, з податкової точки зору, як загальний підсумок всіх наших розділів? Я хотів би, щоб ми з вами спробували побудувати відносини влади і бізнесу на тих принципах, про які завжди говорилося, але які завжди були просто пустим звуком. Я хочу закликати бізнес до довіри. Країни, де є довіра між владою і бізнесом, вони є заможніми країнами. Я хочу, щоб мене почули і почули щирість мою. Ми хочемо насправді зробити роботу і контролюючих органів, і законодавства таким чином, аби воно було, аби воно працювало на бізнес. Правда, на білий бізнес, не на чорний бізнес. Ми не є лобістами чорних, ми не є лобістами контрабандистів. Але той бізнес, який хоче працювати в білу, хоче працювати чесно, повинен отримувати будь-яке сприяння з боку держави. І ми на сьогодні на це дуже налаштовані. У мене є постійно діюча електронна приймальня. Від мій телефон знають підприємці, я його не приховую, і це дійсно мій телефон. Я прошу допомоги у побудові цих відносин довіри. Я хочу, щоб ми з вами не думали, що от ті зміни, які зараз відбуваються в податковій і які неминучі в митниці через деякий час, це просто якийсь черговий переділ. Ми дійсно хочемо зробити з цих органів сервісні. Ми хочемо, щоб бізнес був задоволений їх роботою. Але ми самі цього не зробимо без допомоги бізнесу. Тому, будь ласка, звертайтесь, повідомляйте про порушення, повідомляйте про ваші побажання і те, як би ви бачили, що можна покращити роботи, нашу роботу. Ми відкриті. Повністю відкриті до діалогу і дуже вдячні за те, що ви звертаєтеся з будь-якою конструктивною критикою наших дій. Дуже багато хто не хоче, щоб у нас вийшло, але я думаю, що якщо ми об'єднаємо зусилля, то все буде добре. Зрозуміло. Добре. Дякуємо вам за це.